Руслан, там трошки не так. Цей бій мав бути, ти знаєш, не в Москві. Він випадково стався в Москві. І Усік стояв перед вибором. Чи відмовитися? І тоді б росіяни святкували, і їхній би прапор стояв, і вони б сказали, що українці забоялися приїхати. І в такому, в такій ситуації я переконаний, що ти теж вибрав би і поїхав би, і там би вигравав би, і там би ліг, розумієш, щоб виграти. І Усік це зробив. Тому там серйозний вибір, ми не будемо зараз. Це дуже серйозний там. То, що Путін показував, це інше. Але наші показали, коли приймали Конституцію, це гірше. Бо Конституцію не можна змінювати під час військових дій чи війни. Оце б показали. Це було на користь Путіна. То не наш ворог, то наш друг. Тому що ми їхали в Лебальцево, а не одразу. Поймали машину, посадили його в машину і відправили. Вона молилась на цьому блокпосту, коли взрывались 120-й. Вона молила, просила, що угодно, тільки увезіть. До нашої машини стоїть. Я говорю, я тебе не повезу в тил. Мені туди, вперед треба. Вона проклинала все. Дівчинка бачить, як люди гибнуть. Лежить оператор і його бросив. Камеру свою дорогу лежит, головой укрывается. Військова журналістика, не кожному по зубам. Привозим. Я сидел, с кустом поехали, корректировщика на этот блокпост. Обстрел прекращается. Она все видит, но они в панике садятся в машину. Скоро мы поймали, с Мироновки тогда скорые шли. И отправили. И вот скажите, как она будет, если она там молила, просила, ребята, вывезите меня отсюда, спасите мою шкуру. А мы ехали не спасать ее шкуру, мы ехали туда вытягивать пацанов. Конечно, какой она будет? А потом говорят, такие как Матиус и такие как Москаль и Науменко говорят, торнадо нигде не воевал. А эти люди молчат. Почему они молчат? У нас журналістики в Україні майже немає, незалежної. Тому зараз на прикладі вас, наприклад, Геннадія, намагаюся показати Заходу, а це єдиний вплив на наших політиків. Ми зараз сказали про громадське конкретно. В громадському громадського 0, і скільки ж десятих. Вони зараз про це показали. Ну як можна сказати, що торнадо не воювало? Як повернувся язик? Як повернувся язик? Спасли, відправили. Де Настя Станкова? Где она? Или ее жизнь, она ни во что не цель? Нет, здесь ситуация в другом, что громадская негативна. Так я не понимаю, негативна из-за того, что мы ее не увезли, потому что ей было страшно. В чому негатив? Де ми пересіклися так з громадським, що вони говорять негатив? Я не чула особисто від неї негатив про торнадо. Ну ти сказала громадська. Ну, там, окрім Насті, дуже багато журналістів. Якби вона прийшла і задала питання нам, понимаешь, в СМИ много рассказывают, но я тебе скажу, что почему-то эти СМИ не приходят, кроме Луньковой, которая потом режет материал и переподносит именно это все в негативном свете. Просто тупо манипулируют. А основная масса почему-то не приходят и не задают вопросы. Они верят Матиусу, они верят всяким Луньковым и так далее, но к нам не приходят и не задают. Это как, называется объективное или это субъективное, за которое хватится? Им выгодно это преподносить в том же свете. Вы сейчас с Надей находитесь в соответствующей ситуации. Говорят, а еще полтора года назад тоже была ситуация. У нас грязь. Так вот кто эту грязь? Что они взагалі на фронт пришли, только с метою чинять злочин. Не будьте зараз гуртом ображених хлопчиків, тому що Надю топили не менше. По вас спеціальні інформаційні операції говорили. Те саме про Надю. Ми ціну знаємо. Пойми, задай Наді вопрос. Я їй це сказав полтора года назад, коли вона була ще на свободі, коли на нее всі молили. Хлопці, ви відволіклись. Ви відволіклись. Зараз важливо. Мета зараз відкрити суд, щоб суд був відкритий. Щоб всі почули. Хоча би на стадії апеляції. Що відбулося? Закритий, в тому ж справа. Дивися, що написано в вироку. Розглянувши в закритому судовому засіданні в місті Києві. Да ось читай, де чорним по білому написано, читайте. Ви розумієте? Державна таємниця, що їх треба закрити? Ви чуєте чи ні? Я показую. В закритому провадженні я показую всім. Подивіться вирок. Розумієте, я мав вивчити це. І коли я це все читав, то тут просто страшно. Читаєш все і дивишся обвинувальний висновок. Один в один все переписано. До коми переписано все. Судді вчинили злочин. Троє суддів Оболонського району вчинили злочин. При чому? Вони мають право відповідати перед своїм народом. Вони мають право
видеть свой народ и чтоб народ видел, за что их судит. Кто потерпевший, кто свидетель. Так у нас свидетели. У нас свидетели. Сепаратисты чистой воды, он залез сюда, в Киеве, в Украине, четко говорит, я служил у мозгового. А теперь он опять милиционер, и он опять дает посадить. Что это? Да, как такое? Как такое можно показать? Конечно, такое не показано. Поэтому у многих отношений закрытые суды. Закрытые суды. Картина то, что в свою очередь мы відкритий суд, в першу чергу. Його звинувачують одного, другого, третього, зґвалтування. Він каже, ось моя дружина, ось моя дитина, присутності їх. Я хочу давати свідчення. Я хочу почути тих потерпілих, а потерпілих нема, бо зґвалтувань нема. Нема зґвалтувань. Відкрити Google, подивитись там. Дають великі чини, там інтерв'ю про те, що зґвалтування були. А де, покажіть мені зґвалтування. Я кажу, оголошення того, немає. З 31 липня в Борисовському суді відбудеться засідання по захисту честі і достоїнства журналістів в Борисовському суді. Це 31 липня. До Тетяни Чорнового. На 11 годину. Зараз буде у нас так само в Шевченківському суді до Маріуса. Два рази повертали наші позовні заяви. Тут багатьма питаннями. Ми все зробили, що захотів суд. Зараз так само по Шевченківському. Будь ласка, це суди відкриті. Так само будемо добиватися, що суд буде відкритий. Судді прирідне не хочуть починати засідання. Чому? Тому що вони бояться, що правда вийде і всі будуть знати, що це брехня, що хлопці обрехали. Більше того, судді, які приймали рішення, просто сфальшували матеріал. От просто сфальшували. Вони написали, що люди були, людей нема, вони все це підписали. Як мінімум 2-3 статті Кримінального кодексу є сьогодні, яка карта Кримінального кодексу, про це вам заявляють, є сьогодні у діях тих суддів, які приймали рішення. Я не називаю їх сьогодні прізвища, бо це, знаєте, презумпція невинуватості існує. Але ознаки вчинення злочину по цій справі, коли цих хлопців судили, по цій справі ознаки вчинення при винесенні вироку, вони наявні. Просто наявний. Питання тільки, хто розслідує? НАБУ, САП, хто розслідує? Це злочини проти суддів. Хто розслідує в цій країні, коли керівник НАБУ їде вночі до президента щось доповідати? І суспільство це все проковтує в парламентсько-президентській республіці. Хто вирішить? Хто вирішить? Хто порушить кримінальне провадження? А є підстави, залізні підстави. Подивіться, скільки людей сьогодні безоружних людей. Це суддя Дівят, который проходит по делам Майдана. Это он вынес нам приговор в закрытом заседании. Это он нарушил все, что можно было нарушить. Это тот, который сейчас избирает дисциплинарной комиссии, взял дело вести Януковича, чтобы показали вам, какой он хороший. Поверьте, Януковича осудят, дадут ему там 15 или пожизненно. Конечно, ему легче судить, когда его здесь нет. Это тот же самый судья Девятка и тот же самый прокурор Кравченко, который непосредственно выносил санкции на арест активистам Автомайдана Майдана, в 2013-2014 году и другие многие дела, которые решались с подачи Матиуса, когда Матиус находился в администрации президента, на какой... Ой, Януковича, да, извините, на какой посаде он заступник керівника контрольного управления администрации президента, залишаючись генерал-майором СБУ. І до цього був на посаді радника, кого? Керівника суду, Вищого адміністративного суду Олександра Пасенюка. Матеріали, по якому були виділені в окреме провадження по утриманню хабарів від судді Калядника Зварича. Ось так цікаво все виходить, ви розумієте? А ми кажемо, люстрації і так далі. Всі інші люстрації були зроблені за замовленням Путіна. Для чого? Для того, щоб вибити верхівку правоохоронних органів всіх до кінця.
Ті, хто вміє, хто знає, як робити, ось для цього були зроблені ці люстраційні закони. Ось для цього були відсторонені професіонали від влади, від правоохоронних органів. Ось чому розкриття злочинів сьогодні 15% в країні. Ось чому. Бо знищені правоохоронні органи, їх не існує. І те, що зараз відбувається оце закрите засідання, і вони не можуть, тут тільки не можуть уже скільки більше року розпочати засідання апеляційного суду, це показник того, як реформували судову систему. Судова система лежить сьогодні під ними повністю. Тому що якщо вони щось зроблять не так, їх дуже швидко приберуть. Через це хлопці стали заручниками цієї ситуації. На них, як і на інших добровольчих батальйонах, показують. Зараз Азов захоплено, я маю на увазі Азовське море, захоплено. Дві третини континентального шельфу українського захоплені зараз. Всі мовчать про це. Сібріз проводяться тільки на частині Одеської і Миколаївської областей. Тільки там, бо все інше захоплено. Бо нема спротиву того, якого треба, не того з автоматом, а того інтелектуального спротиву, а того, який мав бути зроблений кругом, кругом на всіх. І ось тому сьогодні хлопці вимагають тільки одного – відкритого суду, більш нічого. У них немає претензій великих там до Наді, до всього. Вони тільки пожурилися і сказали, що тоді, коли вони розказали Наді, які в них були проблеми, коли вона була депутатом, вона могла зарадити тому. Вона і є депутатом, і вона дуже багато добровольцям допомагає. Вона і є депутатом, коли вона була не позбавлена волі депутата. Я це маю на увазі. Перша в історії України. Значить, але... Нарешті посадили депутата. Ну це не вперше в історії України. Другий раз перший. Значить, у нас були такі випадки, але це не є добре, коли сидять герої, це не є правильно. І це всім зрозуміло в державі, що або то не герої, або вони сидять неправильно. Два варіанти зразу напрошуються. Розумієте, я вас доповню. Я хотів би прояснити ситуацію взагалі по ділу Торнадо. Тобто, хто непосредственно розслідує діло, що діло засекречено і суди закриті, ну вам це всі оголосили, і ви на сьогоднішній день це знаєте. Я хочу, щоб ви знали всі. Торнадо, спецподразділення ГУМВС України, которая состояла из добровольцев, за полгода, находясь в станице Луганской, сделала для этой страны больше, чем за все последующие три года, пока мы сидим здесь, Генеральная прокуратура и ВГПУ под командованием Матиуса. Вместе взяты, начиная от выявления сепаратистов, их связи, внесения в ЕРДР по ним делам, заканчивая сбором информации по Ефремову, которого прибили, и который на сегодняшний день из олигархов сидит единственный на скамье подсудимых. Отдыхает. Прибили его именно теми материалами, которые передал Николай Чукур. И также само соответственно показаниями. Я вам скажу больше. Это уже была вторая попытка. Первый раз Коля давал показания более 8 часов именно Матиусу, так же само передал пакет документов. Но Матиус дело Ефремову просто-напросто взял и продал. А дело Торнадо началось после того, как губернатор Москаль, который специализируется на именно контрабанде, после того, как мы перекрыли контрабанду, как мы это высветили в СМИ, после этого были еще события, о которых СМИ молчало, и вы не знаете. Но Матиус вследствие этого взял Москаль, позвонил Матиусу и сказал, срочно принимайте меры, выезжайте сюда. Почему? Потому что сейчас из-за торнадо в Луганской области случится переворот. Как это было, Коля? Прокомментируй, пожалуйста. Это единственная правда, которую сказал Матиус. Это действительно так и началось. И потому что мало того, что мы там организовали всех ВСУшников и добробатов, мы подняли шахтеров. Тех шахтеров, которых просто там уничтожают. Уголь идет с Луганска, а все шахты Северодонецка и Лисичанска забиты углем. И они этот уголь переворачивают, потому что он начинает самовозгораться. И шахтерам не платят зарплаты. И шахтеры сами пришли к нам и сказали, ребята, вы тут единственные, мы смотрим с характером. И вы действительно любите Украину. Поддержите нас, сделайте нам безопасность. Мы выйдем к Москалю, к Науменко, на площадь. И мы их вытянем с кабинетов. Мы вытянем. Эти мрази просто уничтожают этот регион. Сектор А полностью уничтожается ватой.
И в свою очередь, если бы нас не посадили, мы бы это и сделали. А что такое 5000 шахтеров вышли на площадь, вы же знаете. Это уже совсем другое. Это уже не конфликт между собой. Это уже претензии, и претензии серьезные. А теперь я скажу вам больше. На сегодняшний день теперь давят на меня. Теперь уже порешали вопросы с Ефремовым. И давят на меня. И говорят, хотите быть на свободе? Мне лично приходят определенные люди и говорят, хотите быть на свободе? Влияй на Цукура, чтобы Цукур теперь дал другие показания на Ефремова. И тогда мы вам гарантируем свободу. Что? Что это происходит? Где мы живем? Почему это никто не... А кому мы можем это сказать? Вот только здесь мы можем это сказать. Когда вы приходите, мы можем сказать, это могут донести куда-то Руслан, еще один эпизод, который Вірі треба знати, чтобы передать народному депутату Савченко. По-перше, хлопці минулого разу підтримували її, виступали тут раз. По-друге, і піклуються про здоров'я, як і тут всі присутні. По-друге, ставили питання про те, що їх всіх пропустили, от 8 чоловік. Привезли в суд, не сюди, в Оболонський суд. І всіх жорстоко побили, роздягнувши попередньо догола. І всіх знущалися і били, страшно били. Всі ці побої є. Я був зараз слідчим ізолятором, я сказав. Там в слідчому ізоляторі нема, це не вони, не мали причетності до побиття. Хто побив торнадівців? Хто ті 20 чоловік без совісті, без честі, з закритими очима? Де вони ті люди? Де вони? Чому їх нема на фронті? Чому вони б'ють цих людей? Чому цей злочин не розслідуваний? Це питання, величезне питання. Вони зняли побої всі ці хлопці. Вони зняли побої, вони заявили про це. Але це тортури. Люди, які не можуть себе захистити. Люди, які не можуть себе захистити. Побоїв СІЗО приймає. Ви розумієте? Люди, які не можуть себе захистити сьогодні, беззбройні, вони були побиті страшно і жорстоко. Оскільки мені це стало відомо, я не можу про це мовчати. І я кажу про це сьогодні суспільству. Знайте про те, що таке відбулося. Такий факт ми маємо почути. Ми маємо почути звіт цих безсовісних людей, хто розслідував, хто взяв на себе політичну відповідальність за розслідування. Пан Юрій, добре. Скажіть, будь ласка, хто побив торнадівців? Тому я зараз кажу від їхнього імені. Я не знаю, кого ви хочете слухати, я вам кажу від їхнього імені. Тому їх побили жорстоко, цей факт. Чітко зафіксований в медичній документації. Питання до Авакова, питання до Луценка, питання до Грицака. Хто побив? Які сили? Хто бив їх, цих людей? Дайте відповідь суспільству. Тому ми ставимо до відома. Я би хотів додати, це все робилося в Оболонському суді. Тобто нас вивели і збивали. И готували. Ну там в извращенной форме, извините, пожалуйста, засовывали пальцы в задний проход, потом в рот и куча оскорблений и все остальное. И это прямым текстом передавали привет от военной прокуратуры, да, и говорили следующее. Мы должны хотя бы частично себя признать в суде виновными, потому что нету доказательств по основной справе, которая засекречена, то есть в судовых реестрах. И в прокуратуре она засекречена. А судебные заседания, вы все знаете, рассматриваются в закрытом режиме. Сюда не могут попасть ни представители омбудсмена, сюда не могут попасть ни депутаты. СМИ это почему-то не интересует только тем, которые платят и заливают нас в грязь. Вот ситуация вот такая, она безнадежна. Фактически. Правды здесь, как ее искать? Макс, слышишь, зато не засекречено, как Аваков 2 года живет с каким-то мальчиком. Максимом Авакян. И этот Максим дает показания всей Украине о том, что я жил с Аваковым 2 года, потом передал Киршу, что в Батьківщині был этот скандал. Вся Украина знает. Не засекречено то, что Голубан, с которого увидели, что он в батальоне «Восток» ворожим, сейчас тренирует Нацгвардию, а вырезал пацанам сердца нашим. Это не засекречено. Не засекречено, что Савелюк, которого разыскивал весь Майдан, расстреливал Небесную Сотню со своей командой. Сейчас в подпорядкование Авакова разоружают правый сектор, из Днепра выводят отель. Это не засекречено.
Ребята, надо вызнать одно. Мы в оккупации. Конкретно мы в оккупации. И конкретно Путин руководит этим движением. И все патриоты, они там то, что сидят, еще слава богу, что они живые. Я уже сам два раза в тюрьме был при 6 своих детях. Я вам скажу, что еще не валят, не убивают, а скоро начнут валить, если Украина начнет молчать. Скоро будут разбирать не так, как Бубенчика, за то, что он Беркутов стрелял, а будет разбирать за то, что Моторолу в лифту подорвал, за то, что Гиви подорвал, будет сюда садить, в эти тюрьмы. Понимаете? И если мы будем молчать, и если пацаны, вот нацгвардейцы и все, я обращаюсь также к правоохранительным органам, которые понимают сейчас ситуацию, которая может закончиться великим кровопролитием и большой войной, чтобы они быстрее думали и делали выводы. Потому что народ Украины, Путин это уже понял, только нарастает нотой протеста. 2015-й они разогнали быстро, 2016-й были проблемы, 2017-й чуть не закончилась большой проблемой, но уже 2018-й, так что думайте, все правоохранительные органы, которые еще имеют проукраинский мозг, включайте и давайте выпускайте пацанов оттуда. Слава Украине! Для громадськості, хто ще не потрапив в в'язниці, а зараз на дворі 1930-ті роки, тому від тюрми і Суми нікому не можна зарікатись. Важливо розуміти і знати, що таке СІЗО, як і Лук'янівське, де утримуються хлопці, це держава в державі, і це визнають самі представники омбудсмена. Можна сказати, Віра, ще одне? Я дуже вибачаюсь, ви всі знали, держава, ми займаємося цим. У нас називається рух «Визволення патріотів з українських тюрм». Пане Кармазин, 8200 зараз відбувають покарання атошників, добровольців. Ребята, вдумайте стільки. 8200! Що ми говоримо? Матію Садер знищує патріотичний рух державі. І 20100 винесено підозр. Скільки ми полків закопаємо? Хто буде державу захищати? Сколько? А ти, пані, скажи, того року вже десь 1200 було всього. Відбувають покарання. 8200. Вже 400 було. 8200. Винесено підозри, я займаюся цим питанням. Винесено підозри, винесено 20100. 20100. Ви зрозумієте, яка ця машина крутиться? Якщо нас не могли знищити на фронті, то Путін через Матіуса зараз добувається, нас знищує після фронту. Що, ребята, що можна говорити? Слідує ще зауважити в цьому питанні. Ви всіх, я думаю, не треба тут розказувати. Хорошо знаєте, скільки на сьогоднішній день в тюрмі сидять сепаратистів, бойовиків Російської Федерації і корупціонерів? 0,0. И это реально факт, про который не надо говорить. Это знает уже каждый украинец по этой стране. Потому что это предательство и уничтожение цвета нации, сопротивление, которым являются добровольцы и патриоты, которые единственное, что угрожает преступному злочинному режиму предателей, который захватил на сегодняшний день власть в стране. Ребята, я вам скажу. Так когда в этой стране закончатся такие, как мы, закончится эта страна, у вас не будет прав и не будет страны. И вы сами это знаете прекрасно. Юр, и ты правильно сказал, уже нам угрозы поступали неоднократно. Нас спасает только то, что мы не пьем, не курим, физически всегда здоровы, занимаемся и передвигаемся толпой. А я вам скажу больше. На сегодняшний день весь преступный мир сидит на телефоне с Москвой. С Москвой, вы понимаете? И вы можете представить, как относятся к атошникам в тюрьме. На той неделе загнали одного атошника в Фетушаки. Вы понимаете? Загнали, поломать 27 лет пацану. Все, судьба поломана. Почему? Да потому что никто не вникает в то, что происходит. А этот пацан имеет больше 100 осколков в теле. И по Тысячанском бетер им кинули гранату. Он инвалид второй группы. Братан, черепомозговая травма. Он больной мир, человек, да. Его лечить надо. За Беркутов мстят. Конечно, его лечить надо. И такие атошники практически все. Они больные. Им надо предоставлять
центры, где с ними будут работать, а их садят в тюрьму, а там эти зэки еще их загоняют в петушатник. Где вы? Где честность? Наше дело в Оболонском суде очень простое, вы поймите, мы сами не передвигаемся. Нас везде возит конвой. Конвой, то есть конвой, это официальные милиционеры, им всегда можно задать вопрос. Как может конвой передать нас, людям, в масках, больше 50 человек, для того, чтобы они нас ломали, чтобы сделать нас ручными? Да не сделают нас ручными. Согнуть нас не получится, поломать получится, согнуть не получится. Слава Богу, брат, слава Богу, потому что, мы еще есть вера. Просто вы утримаетесь, вы поддерживаете своих зараз побратимів, утримайтесь від коментарів, які не підтверджені. Просто доносьте до громадськості, що СІЗО Лук'янівське поза законом. Ти тут, якщо туди на жаргоні говорячи заїхав, ти вже винен 20 тисяч. Там заробляють більше, там на кожному в'язню заробляють. Щоб сидіти у в'язниці, твої родичі платять. Щоб тебе не чіпали, щоб тебе годували, щоб тебе не вбили. Туди не може зайти омбудсмен. Кожна омбудсмен, яка була у нас, чи то попередня, вони ведуть їх так званими екскурсійними маршрутами. Туди заходила і Надія, так само показала екскурсійний маршрут. Ну, Надія була в цій системі, і в Росії вона знає, що таке, куди треба подивитися, щоб побачити насправді правду. Всі в Україні СІЗО, ми багато побували. Ну, Лук'янівка – це обітель зла. І про це треба доносити міжнародникам, які зараз зацікавились справою Надії. І я дуже сподіваюся, що на цьому вони і побачать, що в Україні відсутні суди. І вони дають Петру Олексійовичу не 1 мільярд. Звичайно, всім вигідно, щоб Україна сиділа, якщо не на газовій, то на фінансовій голці. Петру Олексійовичу добре цей мільярд витрачати, але наші західні партнери дають ці гроші під будування судів, будування держави і державності. Цього відсутні. От на це треба звертати увагу. І, будь ласка, доносьте це в своїх стрімах до громадськості. Не акцентуйте на чомусь другорядному. Ми не маємо судів. Коли немає судів в державі, держава не відбувається, є телефонне право. Те саме зараз відбувається і з жертвами торгівлі людьми. Їх офіційно в Україні визнано 226, зараз вже трішки більше, Мін'юст і Міністерство внутрішніх справ відкрили справи. Їхні родичі звертались до нас по допомогу, і ми допомагали, доки у нас були можливості. В Росії сидіть більше 3 тисяч по справі жертви торгівлі людьми. Не підтверджена інформація, і, звичайно, звучить з вуст ворога, тому може вважатися неправдивою, але там родичам потерпілих говорять, що це все кришується, в тому числі і міністром внутрішніх справ України. Тому і на це треба звертати увагу громадськості і західних партнерів, щоб вони розуміли, що тут немає суда, є телефонне право. Є. Влада сказала, влада ісполнила. Судової влади немає, третьої влади. Давайте разом збудуємо суд. Для цього і треба. Але за цей рік, хлопці, можна праворах виправдальний вирок волонтеру. В Донецькій області виправдальний вирок людині з правого сектору. Тобто є виправдальні вироки, і вони одиничні. Але це те, до чого я маю відношення. Починається з тюрми. Руслан, можна секунду? Час, минуту. Тюрьмы у нас практически нет. Нас содержат в условиях, это невозможно назвать тюрьмой. Это помойная яма. Как мы, общество, мы съели то, что нам опять дали. Мы прозевали закон Савчук. Но нельзя было этого допустить. Нам опять наваляли в уши лапши с телевидения, что закон Савченко работает на руку преступникам. Ведь это не так. Только первый круг сработал чуть-чуть на процентов 30 на руки преступникам. Но когда как раз закон Савченко начал работать, его взяли и уничтожили. В каком смысле начал работать? Закон Савченко заставлял прокуроров, следователей вести правильно дела, не забрасывать их куда-то и не забывать, что человек годами сидит в СИЗО. А есть нормы. И заставлял закон Савченко именно работать всю эту грязную систему.
И когда он сработал на черный круг и выпустили просто тех, которые уже сидели, да, эта фаза во всем есть. Отрицательная фаза во всем. Но когда закон Савченко как раз начал работать на руку населению, гражданам, его взяли, скасовали. І ми мовчимо. Руслан, допомню, щоб суспільство не обманювало. Закон не має зворотньої сили. Конечно, конечно. Єдине в законі Савченко, вони зробили закладку, підставивши Надіне ім'я, закон працював зворотній бік. Тобто всі, хто вже отримали вироки, не могли скористатися цим законом. Вони вже, ну, так і будуть. А всі, хто ще під слідством, могли скористатися цим законом. Зараз хочу донести до спільноти, що цей закон працює, його поновили. Тільки з цією поправочкою. Тобто, коли побратими Наді по політиці і по партії говорили про цей закон і просили мене захищати, коли на нього почали нагадати спочатку Садового телеканал, потім ще когось, вони самі не захищали його. У мене питання до певного представника з цієї партії, якої Наді була. Чому ж вони попередили про цю закладку? Ви свідомо її зробили, щоб закон працював на зворотній бік? Вам треба було когось із своїх випустити? Не випустили. Але зараз то не їхні, то мілкі. Вони випростили звариче і так далі. То зараз цей закон працює. Більше того, всі кричали, що Савченко агент Кремля, бо вона цей закон іменем її прийнято. Хочу сказати, що скоріш за все Путін агент Савченко, бо він зараз прийняв аналогічний закон тільки день за півтора. Закон у нас діє в день за два. Він і зараз діє, тільки з певними поправками, туди виключення вносить певні статті за особливо тяжкі злочини. Але справді хлопці абсолютно розуміє цей закон тільки тих, хто відчув все на власній шкурі. І цей закон заставляв систему працювати, тому що ви нічим не захищені, судів немає. І якщо ви завтра опинитесь біля мажора, який збив бабусю, ви сядете за вбивство цієї бабусі, хоч у вас навіть автомобіля не було. І ви просидите 6 років, бо буде тривати слідство. А поки слідство буде тривати, на вас ще повісять кражу мобілки, ще якийсь там смерть якогось безхатченка, і ви будете сидіти, бо вас не можна вивезти. Ви кровава болванка, у вас немає грошей, у вас немає родичів в прокуратурі і в владі сили, а судів немає. І тоді ви прочувствуєте, як важливий цей закон. Він дійсно дуже важливий. Руслан, я хочу доповнити ще одну річ. Київська, от Лук'яновська СІЗО не самая худша, є похуже. Чаще всего, когда заканчивается, сейчас, когда заканчивается срок у людей, особенно зимой, их сажают в яму, не приносят ни воды, ни еды и требуют деньги. Я столкнулась с этой ситуацией, и либо человек помирает там, либо приносит деньги. Мало того, натравливают на него всех зэков, которые более-менее ручные. Если человек как-то не устраивает власть, на него могут натравить зэков вообще, и его убьют. Есть даже какие-то цифры, которые списываются на смерть в СИЗО. Это не все. Хочу еще, просто вот поскольку Вера стоит, я когда-то поддерживала Надю, я говорила с Верой, и Вера даже помогла в одном деле. Я хочу просто передать Наде, когда здесь 1 жовтня, это октября, стояли под судом, под именно этим, когда была огромная толпа и не пускали нас, Надя здесь была, мы с ней разговаривали. И она сказала, что правы те мусора, которые стоят здесь и не пускают нас, мы не правы. Так вот, она сейчас поедает то, что она говорила. У меня эта обида очень сильная, очень серьезная. Она сказала, что мы не правы, мы должны разойтись по домам, никого не поддерживать, а правосудие разберется. Розбираються, пожалуйста. Поясню вам, що Наді мала на увазі, що ці хлопці... Ні, ваша зима не виправда, тому що Надія правильно сказала, хлопці тримають, виконують роботу. Вони охороняють. За цією роботою ми страждаємо. Вони повинні думати головами, а не дупами. Розумієте, ви зараз відповідаєте приказки. Пани б'ються, а хлібаків чубилися. Тобто ви кидаєтесь на цих хлопців, хлопці на вас, але до системи каміння не долетить. Це те саме, що ми на Майдані кидали бруківку, тільки бруківка до влади не долітала. Підійдіть до любого мусора, він скаже, що він на політичі. Про Васеків ДНР. Я перепрошую, давай робити до голови, що не політичні, вони підписують бумаги, що вони політичні. Про
просто не дела еще страшнее. В Луганской области, я вам хочу сказать, и не разрешают камеры вешать наш украинский флаг. Нам хоть разрешают, слава богу, администрация, дай бог им здоровья. Пока. Разрешают вешать украинский флаг. В секторе А Луганской области за украинский флаг пацанов наказывают. Так они начали что делать? У них начали забирать украинские флаги. Они просто на проверке утренней начали петь гимн Украины. Молодцы. Вы понимаете? Об этом мы про это не знаем. Мы про это ни вам не рассказывали. Да? И мы хотели бы рассказать вам больше, чтобы вы знали. В Луганской области минимум 35%, а то и все 50%, всех тех, кто работает в структурах МВД и других, это те люди, которые, во-первых, были в усилении на Майдане в 2013-2014 году, в усилении Беркута. Во-вторых, во время оккупации именно Луганской области, они находились там, они никуда не вышли по приказу и не покинули территорию, оккупированную сепаратистами и боевиками Российской Федерации. Не оказывали сопротивления, а я еще больше скажу, мы все четко знаем, тут батя Али Халид был, да, тут Юра Кит и любой другой боец Добробата, который с самых первых дней воевал, мы знаем, когда приходили боевики и захватывалась территория, в райотделах все присягали на верность Новороссии или Российской Федерации. И только после этого им разрешали остаться в строю. Все остальные или были арестованы, ехали на подвалы СБУ, или же и с ними работали, или выезжали на территорию подконтрольную Украину. Сейчас они служат там. И именно вот такие вот ублюдки дают показания у нас в суде против нас. Но вам этого не покажут. Ли, и ты вот тоже задала такой вопрос, да? Ну неужели ты считаешь, что вот эти 20-летние пацаны действительно виновны? Ну, они не виновны. Они просто заложники. Ну, они... Нет, Руслан, ну, они должны думать головой. А когда я к ним обращаюсь, они говорят... Ну вас обокрал банк. Я всегда провожу, я всегда провожу такую параллель. Вас обокрал банк, вы пришли, зарядили свою двустволку к соседу. Вася! Да! Руслан, вы думаете зачем головой, я убили? Думаю головой. Вас почему им это потерял? Запрещено? Эти пацаны, они еще... Мне 40 с лишним лет, я уже немножко ориентируюсь в пространстве. Вот 19 лет пришел воевать. Кто мог понимать? Ему 19 лет на войне стукнуло. Что? В чем он мог разбираться? Люди добрые, но есть возрастная такая планочка, она двигается или вниз, или вверх. Все зависит от того, что человек хочет понять и какие цели у него в жизни. Точно так и эти. Он сейчас мог стоять в этой форме здесь, а этот пацан мог стоять здесь. Не там мы ищем врага, не там. 100%. Враги сидят 100%. Там в кабинетах. Я хочу, чтобы там они думали. Но они не будут всегда думать. Легче. Вони думають. Да, прийде час, вони зроблять вибір. Прийде час, вони зроблять вибір. Вони думають. Всегда легче бить 20-летнього пацана. І трудно напасть на кортеж бронірований, где по 50 человек охраны. Трудно напасть. Всегда легче ограбить человека, у которого нет на окне решеток. И страшно лезть туда, где собаки и охраны. Да, да, надо набраться смелости, духа и понять, кто наш враг, истинный враг. Это не эти пацаны, пацаны под присягой. Давайте откроем глаза, хватит блуждать в темной комнате. Я этого не хочу. Хватит. Только все по-другому с ними разговаривать. Посмотрите на этих парней. Я вам скажу, их кормят, они на контракте. Их кормят хуже, чем дома вы собак кормите. Мы это знаем. Мы разговариваем с ними, да, то есть он на камеру вам не скажет. Пацаны, говорите об этом. Он так же слабо ненавидит. Станица, тоже слух об этом говорите. Скажите и вы тоже. Они у нас хавали. Если бы все, вся Украина встала. Сейчас посмотрите, в чем они опуты. Вы думаете, это от хорошей жизни, они в этих зимних ботинках летом ходят. Все правда. Вы поймите. Посмотри, вы поняли. Любит власть. Одновременно вся Украина должна встать и сказать нет этой власти. Все правильно. А если становятся по одному, а другие все говорят, мы на работе. Все правильно.
Пшик с этого всего. Всякие, вот тут мы с тобой не спорим. Вот тут вы правы. Для людей, для... Давай, Вир, кажи. Вира, кажи. Для громадськості, щоб не вступати в суперечку з конвоєм, почитайте статути і присяги. Кожної установи, внутрішньої Нацгвардії, ЗСУ, щоб ви розуміли філософію роботи цих хлопців. Але якщо присяга порушує принципи основні і основну ідею, то... Читайте присяги, щоб не вступати в конфлікти. Вони охороняють, щоб ця країна не обов'язувала.